Учням 2 класу Добринської школи депутат обласної ради Геннадій Рубський подарував підручники. Школа не доотримала потрібні книжки, тому на допомогу прийшов народний обранець. У 2 клас перейшло 22 учні, а книжок у школи є лише 18 комплектів. Вчителі та батьки зіштовхнулись з проблемою, де взяти додаткові гроші на купівлю необхідних підручників. Адже держава не виділяє ані книжки, ані додаткові фінанси. Про допомогу попрохали депутата обласної ради, представника фракції «Відродження» Геннадія Рубського. Він не залишився байдужим. Ми звернулися за допомогою до Геннадія Івановича за підтримкою, і він нам не відмовив. І ми йому дуже дякуємо. Комплект підручників для учнів 2 класу складається із 5 основних предметів, по яким вони навчаються, вони їм потрібні майже кожного дня. В середньому десь один підручник виходить 70, може, навіть 80 гривень. Так, то для батьків це дуже дорого. Геннадій Рубський одразу відгукнувся на прохання, адже прекрасно розуміє, що іншого виходу зараз немає, а дітям потрібно навчатись. Сьогодні партія «Відродження» піклується про бюджетну сферу і в тому числі про сферу освіти. Ми знаємо, що є загальнодержавна проблема, зв'язана з тим, що йде недоукомплектовка підручниками дітей. І ми дуже надіємося, що діти отримують гідний рівень знань, і це допоможе їм сьогодні все-таки на належному рівні бути досить освіченими. За словами депутата, сьогодні всі меценати, представники влади та бізнесу повинні допомагати державним установам, а тим паче школам та дітям. Я дуже сподіваюся, що ми задамо темп тим людям, які сьогодні мають можливість і мають бажання допомогти в першу чергу нашим маленьким дітям. Разом з книжками всім учням партія «Відродження» передала смаколики. Діти подарунками задоволені. Я рада, що в мене є книжки, тепер я буду з ними навчатися. Дякую за книжки, мені дуже подобається. Проблема з підручниками та взагалі фінансуванням не нова. Від неї потерпають всі невеличкі сільські школи. Перед нами стояв вибір. Або ці підручники закупляють батьки, або ми шукаємо, відповідно, спонсорів, меценатів, які можуть нам допомогти. Ну, знайшлись такі люди. Депутат обласної ради Геннадій Іванович Рубський. Після приємних подарунків Геннадію Рубському провели екскурсію навчальним закладом. Зараз у Добринській школі навчаються 144 учня. Юлія Анісімова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.